Обсяг реконструкції привокзальної площі залізничної станції «Червона» та двох прилеглих до неї вулиць перевищує 20 тисяч квадратних метрів. До реалізації цього великого проєкту вже приступили фахівці товариства «Веста Шляхбуд». Буде відремонтовано дорожне покриття на вулиці Орджонікідзе від Металургів до Тбіліської, на вулиці Вокзальної від вулиці Орджонікідзе до Пісочної, а також на привокзальній площі, де ми зараз знаходимося. На цих вулицях буде нанесена дорожня розмітка, встановлене нове зовнішнє освітлення, дорожні знаки, парапетну огорожу. На сьогоднішній день фрезою вже оброблена уся привокзальна площа. Наразі така підготовча робота проводиться на вулиці Орджонікідзе. За словами шляхобудівників, через декілька днів вони почнуть наносити вирівнюючий прошарок. Як говорять метеорологи, зима в цьому році наступить достатньо пізно, глибоко, тому у нас достатньо часу, щоб виконувати роботи по графіку. Роботу на цьому об'єкті працівники «Веста Шляхбуд» планують завершити до кінця поточного року. На сьогодні у Кривому Розі вже на 99,9% відремонтовано центральні магістралі, якими рухається громадський транспорт. Міський голова Юрій Вілкул відзначив, що зараз посилена увага до внутрішньоквартальних та прибудинкових доріг.